Восьмеро хлопців з гуртка, який працює на базі Хмельницького політехнічного фахового коледжу Львівської політехніки, зібрались для виготовлення чергової партії розпалювачів для військових. Зараз я буду нарізати тканину на мілкій фракції 5 на 5 міліметрів. Ми беремо нарізану тканину і переторочену спеціальним пристроєм. Потім ми її змішуємо ватою, акуратно запихаємо розторочений матеріал у шприц. Після заповнення шприців тканиною ми заливаємо їх розплавленим парафіном. Я видавлюю зайвий парафін розтоплений, щоб придати йому певної форми. Після охолодження ми виймаємо поршні, далі під тиском їх видуваємо. 5000 розпалювачів для військових виготовила цього навчального року команда гуртка «Хмельницький політехнік», розповідає його керівник Олексій Матвієв. За його словами, хлопці з гуртка з різних відділень коледжу, але вони як пазл доповнюють один одного. Якраз вони є таким костяком цього гуртка, які практично кожен день приходять на цей гурток. Вони займаються і в лабораторіях, і в аудиторіях, і навіть під час повітряних тривог вони розробляють ці свої вироби в наших укриттях. За словами Олексія Матвієва, такий розпалювач – розробка одного з студентів – Павла Кравчука, який він разом з хлопцями з гуртка вже другий рік вдосконалюють. Павло розповідає, з чого усе починалось восени 22-го. Після плетіння оберегів нас залишалися залишки паракорду. І ми думали, куди їх дівати, викидати на свалку якось неумно. То ми рішили придумати ідею з розпалювачем. Самі перші розпалювачі горіли рівно 8 хвилин, що не дуже було достатньо. Після модернізації ми змогли продовжити їх час горіння на 5-6 хвилин. Модернізовували розпалювачі кілька разів, розповідає член гуртка Єгор Цімарний. Ми замінювали тканину, експериментували з парафіном для подовження їхнього горіння. Військові наші хвалять, адже це необхідно на передовій. Завдяки цьому розпалювачу можна розпалити будь-які дрова, які, напустим, намокли. Ставиться в консервну банку, запалюється, наверх ставиться кружка, і буквально за 5-7 хвилин кружка води ємністю 500-700 мл закипає, і можна ту саму мівіну запарити спокійно. За словами Олексія Матвієва, по кількасот розпалювачів під замовлення військових передають волонтерам щотижня. Але це не єдина розробка студентів. Є розробка фільтруючого елемента, який дозволяє фільтрувати воду, яка знаходиться, наприклад, дощова, чи десь її набрати і перетворює в нормальну, звичайну питну воду. Ми розробляли обігрівачі завдяки сонячній енергії. У нас є повітряний генератор, є водяний обігрівач, який нагріває воду в літній період. Нині хлопці працюють над черговою модернізацією розпалювача, каже Олексій Матвієв, щоб збільшити тривалість його горіння. Наталія Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.